Їхали на військовій техніці і стріляли у всі боки. На Путильщині поблизу держкордону невідомі використовували зброю та побили місцевого хлопця. Чи так усе було, розкаже Діана Бубряк. Інцидент трапився 5 червня близько 19 години у селі Шепотіще на Путильщині. Вийшов з дому і побачив, як висніжені техніці їдуть на обіжну скорості. Там я не знаю, скільки було молотиків, і вони всі озброєні стріляли просто в різні боки. За словами постраждалого, пересуваючись селом на військовому гусеничному авто, невідомі влаштували стрілянину. Я пішов в село, щоб дізнатися, що це було. По дорозі їх зустрів, підійшов, запитав, побажав спочатку бажаю здоров'я. Звернувся нормально, сказав, що хто ви такі і що вам дозволяє, взагалі, який закон вам дозволяє посеред білого дня їхати через село і стріляти. У відповідь на своє запитання 19-річний Дмитро почув нецензурну лексику та отримав удар кулаком в обличчя. Зі слів постраждалого, хлопці били його у трьох, а потім один дістав з кобури пістолет та почав стріляти. Спершу у повітря, а потім у ноги. Згодом молодики у формі зникли з місця події. Зараз хлопець під наглядом лікарів. Почало боліти вчора, ще не так все боліло. У мене є гематома, під оком нормально. Голова теж розбита. На місце події одразу виїхало керівництво та слідчо-оперативна група Путильського відділення поліції, а також вибухотехнічна служба ГУНП в Чернівецькій області. В ході проведення першочергових слідчих дій працівниками Путильського відділення поліції встановлено, що під час сутички один із місцевих застосував зброю невстановленого зразка, про що свідчить відбиток кулі на поверхні землі. У Чернівецькому обласному військкоматі запевнили, в інциденті зі стріляниною люди у військовій формі та броньована техніка жодного стосунку до Збройних сил України не мають. За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікаційними ознаками частини 2 статті про хуліганство 296 Кримінального кодексу. Діана Бубряк, Чернівецький промінь.